Сьогодні вітчизняний інформаційний простір зазнає безпрецедентного впливу. Україна зіткнулася зі спробами системного нагнітання паніки, поширенням фейкової інформації та викривленням реального стану речей. Усе це в комплексі – ніщо інше, як чергова потужна хвиля гібридної війни. Про це йдеться у заяві Служби безпеки України. За словами речника відомства Артема Дегтяренка, зараз стабільність і спокій у нашій країні залежать не лише від влади. Всім нам варто зберігати спокій та холодний розум, не піддаватися на провокації. Ми всі маємо мислити критично і перевіряти будь-яку інформацію, керуватись даними офіційних джерел, а не анонімних, і навчитися відрізняти правду від фейків. Ми чудово розуміємо мотиви нинішнього інформаційного нагнітання. Посіяти тривогу в українському суспільстві, підірвати віру в здатність держави захистити своїх громадян, розхитати нашу єдність. СБУ фіксує такі прояви гібридної війни в соціальних мережах, окремих ЗМІ, в поширенні деякими політиками наративів країни-агресора тощо. Не лише фіксує, а активно їм протидіє. Це відображається в рішеннях РНБО, кількості нейтралізованих кібератак, ліквідації численних ботоферм, викритті агентурних мереж іноземних спецслужб та недопущенні диверсії терактів. Співробітники СБУ працюють в усіх регіонах країни у посиленому режимі.